Майже 100 учасників фестивалю пройшли пішою ходою на кладовище, де поховані воїни Чортківської офензиви. Так вони вшанували пам'ять загиблих. Офензива – це широкомасштабний наступ. Коли українська Галицька армія під час подій ЗУНРу була, відступала і була зажата в так званий трикутник смерті, тобто по річку Збруч, за річкою Збруч знаходились більшовики, за річкою Дністер знаходились румуни, які вже захопили Буковину. Ось, а з третьої сторони наступали поляки. І українська Галицька армія 13-тисячна була зажата в трикутник смерті, який знаходився в Заліщиках по Товсте. Після вшанування учасники фестивалю повернулися до замку Гольських. Я відтворюю офіцера Галицької армії, хоча на мені австрійська форма зірця 1908 року, але такі форми ще збереглися і на 1919 рік. Це офіцерська парадна форма, так, я в званні обер-лейтенанта, старшого лейтенанта, от, ще з австрійськими відзнаками і шевронами. Але в цій реконструкції я очолював колону української Галицької армії. Ми ходили на могилу, покладали квіти борцям за волю України. У замку учасники реконструкції бою Чортківська офензива розбили табір української, галицької та польської армій. Українська галицька армія, на мені зараз однострой російської імператорської армії, оскільки на той час вже були проблеми з постачанням уніформи однострій, був різний, використовували те, який було можливо використовувати, були склади російської імператорської армії, нам вже надавали на форму. Але то я маю тренч-кепі, вже суто на той час український бір з кокардою відповідною українською. Ну і порядження вже, власне, частково трофейне, частково власне. Нас трохи це зближує з тими людьми, які були тоді робили ту офензиву, то бажання зробити щось незвичне. От, вони зробили неможливе, а ми зробимо, звісно, можливе, але я не думаю, що то буде важко, бо всі ми натхнені тим, щоб показати історію, щоб вона не повторювалася. Саме відтворено події червня 1919 року, які отримали в історії назву Чортківська офензива між українською Галицькою армією та польськими підрозділами, які спочатку заволоділи Чортковом, а пізніше Галицька армія розпочала наступальну операцію. І перше, що вони зробили, це звільнили Чортків від польських окупантів. Чортківська офензива – історична назва наступальної військової операції Української Галицької армії, здійсненої у період з 7 по 28 червня 1919 року. 25 тисяч українських солдатів і офіцерів примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.